Палає, руйнується, валиться. Я точно не воював там за самосуд. Це тільки підпал. Та споруда просто тане. З одного боку знесено. Гарно, шикарно, елітно. Вже бізнес на першому поверсі. Приватники взяли в оренду дуже багато історичних будівель в Києві. Не залишилося нічого історичного. Добрий день, ми в Києві. Останнім часом сталася низка скандалів через незаконне руйнування або реконструкцію пам'яток. Яку культурну спадщину ми втрачаємо, як її захистити і хто винен, дивіться у випуску. Місто мрій і контрастів. Місто, в якому спотикаються, але встають. Місто, в якому чергуються пам'ятки архітектури і сучасні багатоповерхівки. Київ унікальний тим, що у нас немає одного стилю. У нас дуже велике різноманіття. Якщо ми гуляємо по Подолу, то це класицизм. Зараз, до речі, здається, підійдемо до барокової будівлі. Ні, десь за рогом там є багато барокових церков. Для мене Київ – це історичне місто та одне з найстаріших міст України з класною стародавньою архітектурою, зі своїм духом, з духом все-таки зеленого міста, де крута природа, круті парки. От за це я люблю свій Київ. Не відчувається єдиності якоїсь школи, спадковості школи архітектурної. Більшість те, за що ми знаємо Київ, що згадується на всіх листівках, це Маріїнський палац, Андріївська церква, Лавра, то це все бароко. Софія Київська – це козацьке бароко. У світі, я там вважаю, що Київ загалом може дуже пишатися своїм модернізмом. Це стиль десь приблизно середина радянських років, той самий Житній. Київський крематорій, який абсолютно унікальний. Проблема в тому, що я почав бачити, як його з кожним роком все більше і більше бетонують. Архітектура є хорошою, Києва є хорошою демонстрацією змін законів, які пережила Україна за часів незалежності, і всіх тих щілин в законах, які були допущені. Київ справді дуже різний. Має як переваги, так і недоліки. Я песимістична реалістка, тому почнемо із недоліків хмарочосів. Будівельна лихоманка у Києві розпочалася на зламі 19 і 20 сторіч. І все, підприємців понесло. Вони почали зводити все більше і більше висоток. Із плюсів вони наче економлять землю і швидко вирішують питання житла. Із мінусів – це те, що висотки перешкоджають комфортному життю. І це я вам говорю як людина, яка проживає у висотці. Не вірите просто на слово якійсь там Насті? Чим вище живе людина в будівлі, тим гірший її психологічний стан і тим вищий ризик отримати депресію. Умовно, ти на 3-му поверсі, визирнувши з вікна, можна навіть нас почути, як ми говоримо. Відповідно, людина відчуває себе частиною вулиці, і їй нескладно вийти на вулицю, прогулятися, теж зустріти знайомих. А сидячи на 17-му поверсі, ми просто природньо не призначені для такої висоти, тому у нас трохи дисонанс в голові. Ми бачимо людей як мурах, і нам не сильно хочеться кудись виходити. І в результаті люди живуть замкненими у себе у квартирах. Збільшення щільності забудови призводить до дисбалансу щільності і магнетизму приваблювання як пішохода, так і автомобіля. І бажано, щоб ідеальне місто, коли воно є рівномірне. Наприклад, Берлін або Відень, вони мають доволі високощільну забудову, але вони є рівномірно розповсюджені по всій території. В випадку, коли у вас є малощільна забудова, квартальна, 3-поверхова, історична, і тут раптом з'являється 9 поверхів, то очевидно, що він породжує запит на додаткові площі для паркування, для якоїсь, завжди, та сама школа, по сусідству збільшується навантаження на соціальну інфраструктуру, на інженерну інфраструктуру збільшується також навантаження. Осокорки. Житловий масив Києва всіяний щільно хмарочосами. Кажуть, раніше тут було зелено, але нас тут не було.
А це теж Осокорки, точніше екопарк Осокорки. І таке відчуття, наче ми вже за містом, хоча відійшли не так далеко. Тут є луки, озера, ліс, 160 видів птахів, бобри і ми. Ця територія, вона приблизно складає 550 гектарів. Це водно-болотяні угіддя, це заплавні луки, озера. В нас тут 3 озера: озеро Тягле, Мартишів, Небреш, є ще озеро В'язки. Це болота. Це така система, яка, по суті, є легенями міста Києва і не тільки України. Поїдьте на екопарк Осокорки, дуже просто. Ви побачите там дуже великий перелік диких тварин. Ви побачите там унікальні зелені зони, поєднані з водним ресурсом. Тут цінність території є в тому, що це місце для гніздування, як я вже казала, 160 видів рідких птахів, які занесені в Червону книгу України. Але цю частину природи можуть знищити. Скоріше за все, ви чули про останню пожежу. Пожежа сталася 5 березня. Це сталося десь приблизно о 5 вечора. Поступило повідомлення від місцевих мешканців, які тут живуть якраз у багатоповерхівках. Тоді громада стала на захист, разом з пожежниками поїхали гасити це місце. Ви теж не бралися, ви перші. Товариство, хто хоче підійти до пожежі, дивіться, ви будете мокрі, я не знаю, давай на тобі краще, ось до такого рівня там вода. Ось ми вже біля пожежі, зараз і гасимо, з нами поліцейські. Ми бачимо, ми як громада, як громадська організація екопарку Осокорки, ми бачимо, що це тільки підпал. Як повідомили у ДСНС, наразі ведеться слідство і відкрите кримінальне провадження. Ситуація по Осокоркам відверто, вона складна. Я пам'ятаю, активно я включався по Осокоркам буквально перед повномасштабною війною. Ми будемо відстоювати свою дику природу, тому що це є іміджем міста, це є іміджем нашої держави під світовим товариством. Намагалися в Київській міській раді проштовхнути законопроект в інтересах забудовника. Там багато чого було написано, щоб Київ відмовився від судових справ проти забудовника. Тобто він там понапорушував закон, йдуть суди. Ми в судових порядках вимагали кримінальні провадження, щоб місто свідчило і так далі. Місто в цивільних позовах судилося. Конфлікти щодо незаконної забудови парку тривають майже 20 років. Тоді місцеві знесли перший паркан, який забудовник встановив, щоб відгородити доступ до озера Небреш. Гасники беруть. Ага. Там за часів Омельченка ця територія вона була просто віддана без ніяких погоджень, без екологічних експертиз, без засідання Київради. Просто за сприянням однієї людини, мера, ця територія була віддана в оренду Банк Аркади. В нас зараз є конфлікт з інвесторами Патріотики, тому що, не пам'ятаю, в якому році точно, роки 3-4 тому, Банк Аркада збанкрутував, і за ним залишилися недобудови. І тепер інвестори цього ЖК, вони вимагають добудову своїх квартир за рахунок побудови ось цих нових споруд. І на той момент прийшла Столиця Груп, це такий зараз монополіст в місті Києві. Забудовник – це одіозна будівельна компанія «Столиця Груп». Одіозна, тому що для мене, якщо будівельна компанія використовує тітушок, то її вже якось некоректно називати якимось там бізнесом, компанією і так далі. Це Владислава Молчанова. Вони сказали, що вони добудують цей ЖК, якщо місто віддасть цю територію їм під забудову. Сама ж компанія «Столиця Груп» звернулася до правоохоронців щодо ситуації можливого підпалу на Осокорках. Компанія наголошує, що не має намірів забудовувати заповідну зону і розцінює ситуацію як атаку конкурентів, пов'язану із судовим спором за одну з ділянок забудови. Проти проєкту забудови виступають активісти, які вважають, що житловий комплекс, зокрема, завдасть шкоди природі. Ні забудові, парку! Ні забудові!
там з'явився бетон, там працює будівельна техніка, там ведуться незаконні будівельні роботи в межах ландшафтного парку, в межах порушення водного кодексу, тому що там так само і водна територія є. Зараз ми хочемо відбити у забудовника оці дві ділянки, по яким має бути суд. Під загрозою знищення у Києві не лише природні зони, а й історичні і культурні будівлі. З невідомих причин стаються пожежі історичних будинків. Чому так відбувається? Винні всі потрошки, бо забудовники зазвичай пов'язані або мають гарний вплив на депутатів, щоб взяти в оренду ту чи іншу будівлю. Насправді значна кількість історичних будівель була віддана в оренду або викуплена ще в 90-ті, 2000-ті, але через те, що у нас є певні складності з законом, який вимагає оформлювати дуже багато документації при проведенні реставрації будинків, забудовники більше зацікавлені в тому, щоб довести будівлі до плачевного стану, сказати, що вони аварійні, знести їх і на їхньому місці збудувати щось абсолютно нове. І таким чином ми бачимо десятки ситуацій щороку, коли історичні будинки горять, коли забудовники починають псевдоремонт, виймають вікна, знімають дах, і будинок просто розсипається за 2-3 роки. Бувало на моїй пам'яті таке, що просто підрізали крокви на даху і під снігом провалювався дах, падав вниз, потім оголялися відповідно стіни, потім дощі, сніги. І так там від 5 до 10 років і та споруда просто тане. Через незаконне руйнування або реконструкцію пам'яток виникають скандали, а вирішують їх так само довго, як я колись задачки із математики. Будинок Родіна, Квіти України, будинок з комахами, садиба Барбана, будинок Терещенків, Сікорського – це лише кілька відомих кейсів боротьби за історичні будівлі. Чому історичні будинки у Києві потрібно зберігати і які наслідки матимемо, якщо не будемо робити цього? У нас є історія, і мовно зараз росіяни намагаються її знищити. Вони якраз чомусь розуміють цінність української архітектури, українських пам'яток, і вони їх регулярно знищують, як було, наприклад, з музеєм Сковороди. Бо вони розуміють, що позбавивши нас історії, вони позбавлять нашого підґрунтя якогось. В Україні ми жили там 70 років при Савку, коли це було обще і все нічийо. І цей момент спадкової приватної власності був той ланцюг розірваний. І тому, коли в нас ж, що у Львові, що в Києві, власником тих будинків, тих кам'яниць був переважно один власник. Так? Тобто якась чи сім'я володіла, от ви нагадали, кам'яниця Зеленських, чи кам'яниця якихось там шляхти якоїсь там і так далі, чи якогось Потоцького там і так далі. І відповідно, коли його внук чи правнук отримує цей актив спадок, то він розуміє, що тут я цей камін не викину, тому що там цю пічку, тому що її мій дідо робив, так? Тобто вона для мене дорога. Кожна історична пам'ятка відображає стиль, відображає архітектурний стиль, відображає стиль життя тих людей, відображає їхні погляди. І хто ми такі, щоб знищувати це? От вона пережила там умовно 100 років, 100-200 років, а у нас зараз умовно там архітектурний стиль, мода змінюється кожні 20. І чи маємо ми право знести її зараз, щоб побудувати щось, що через 20 років вже буде неактуальним? Поділ – найпопулярніша площа столиці із зразками найстарішої архітектури. Таку гріх забудовувати висотками. Одного спекотного літнього дня тут сталася пожежа, одна із найбільших в історії міста. І саме ця трагедія визначила подальше формування Києва. Пожежа загалом якось так вийшло важливий містобудівний процес, який відбувався майже в усіх великих містах. Тут відома лондонська пожежа. І воно завжди викликає за собою дуже революційні зміни в містоплануванні. До того Поділ, що важливо, завжди був дуже важливим економічним і соціальним центром. Тут завжди все відбувалося. І до пожежі це було таке собі село, але дуже щільне село. Тобто тут, умовно, стояли скрізь землянки звичайних людей, прямо над ними садиби вельмож, навколо дуже-дуже багато зелені, дуже погані дороги. І, що важливо, все було звивистим.
плюс-мінус не було ніякої системи. Якщо зараз нам Поділ славиться своїми там регулярними кварталами, де всі вулиці перпендикулярні одна одній, то це з'явилося якраз після пожежі. На той момент був класицизм, і за класицизмом все має бути рівненьким, перпендикулярним, красивим, світлим. У межах Старого Подолу є свої правила щодо забудов. Я подивилася деякі фрагменти документів, і там все так заплутано написано, наче спеціально, щоб простий смертний не зрозумів. Але дещо я все-таки змогла розібрати. У 2022 році дозволену висоту забудови збільшили із 15 до 27 метрів. Але і попередні норми не сильно так-то дотримувались. А в 22-му році, коли вже почалася війна, не зрозуміла, хто був замовником, не зрозуміла, хто платив кошти, але була відкоригована, оця робота була відкоригована. Тобто було визначено, що на Подолі в центральному історичному ареалі можна будувати 42 метри. На Подолі, оскільки це дуже важливий історичний ареал, є обмеження по висоті. Воно зроблено для того, щоб, власне, зберегти цю красу історичної забудови, не переймати на себе дуже багато уваги, як, наприклад, робить ось ця будівля. Руйнується у нас Поділ. Історична частина точно, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Поділ, це настільки розбитий з поганими дорогами, хідниками і жахлива інфраструктура взагалі. Може, просто людей вабить цей масштаб такий, нижчоповерховий. Часто забудовники вдаються до хитрощів, або, як самі кажуть, інноваційної методики, або створення надбудов мансард на багато рівнів. Найбільш стрьомний приклад, що не треба будувати на Подолі, це житловий комплекс «Поділ-Престиж», який у народі називають «Монстр». Його збудували у 2014-му. Воно тут порушено, на метрів 10 точно. Оригінально це мала бути 8-поверхова будівля. Це можна побачити з того, як мансарда закінчується. Там мала закінчуватись будівля, але потім ще з'явилося ще 4 поверхи. Ці 4 поверхи є незаконними, їх уже дуже довгий час намагаються знести з перемінним успіхом. Навіть Кличко сказав кілька років тому, що їх точно знесуть, що це незаконно, але обов'язково знесуть. Буквально цитата, що вони обов'язково знесуться. Але нещодавно його ввели в експлуатацію, там зараз уже бізнес на першому поверсі, бачили навіть оголошення про продаж квартир там. А ось Житній ринок – один із найстаріших ринків у столиці. Ще у 15 столітті на його місці знаходилась велика торгова площа, завдяки близькості до Дніпра та самого міста. У 1980-му тут звели сучасну будівлю. Житній став найбільшим критим ринком у Європі. Нещодавно його виставляли на аукціон з оренди на 15 років. Після того, як активісти почали бити тривогу, аукціон призупинили. Розкішна пам'ятка, якою нам варто пишатися. Його в будь-якому разі треба захищати. Це, там використовувалися на той момент новітні конструктивні системи. І, ці всі пано залізні. Це супер класно, це треба зберігати. А щодо аукціону, те, що його виставив на аукціон, це не проблема. Проблема, як до цього підійшли, тому що немає нормального технічного завдання, що з ним має бути. Тобто буквально скинули все це, робіть, що хочете. Також у заповіднику Старокиївська гора в історичному центрі столиці, де ми зараз і знаходимось, забудовник вирішив звести кількаповерховий комплекс. Земля з складним ландшафтом, там схил. І те, що зараз там намагаються збудувати якусь нову будівлю, це порушення загального ансамблю Старокиївської гори, пейзажної алеї. Це ті надцінні території озеленення, які потрібно максимально зберігати в центрі Києва. Забудовник маніпулює доволі чутливими темами, а саме тим, що простір створюється для реабілітації військових. Але цю територію важко назвати інклюзивною. Забудовники також почали користуватись війною і потихеньку руйнувати спадщину. Чим зараз займаються і росіяни. Не для того, щоб воювати, я не для того зараз живу друге життя, після поранення, щоб іти на якісь
договорняки зі своєю ж совістю, ну, заради чого? Країна має розвиватися, але розвиток країни – це комфорт більшості громадян, а не від того, що 1% просто у нас отримає можливість більше заробляти. На другий день Великої війни почався демонтаж на тому ж Подолі історичного будинку. Завдяки суспільному розголосу на деякий час вдалося призупинити роботу. Але ненадовго, бо згодом демонтаж продовжили. До департаменту звернувся власник. Він частину будинку була зруйнована, але потім, коли вже був розголос, був опрацьований науково-проєктна документація, і власник вирішив відновити в тому ж розмірі, в тому ж вигляді, частину будинку, яка була зруйнована. Згодом у серпні 2023-го знесли історичну садибу, але її не було внесено до переліку пам'яток культурної спадщини. На місці хотіли звести клубний будинок. Це і приклад того, що щось в Києві відбувається, бо з одного боку знесено, а з іншого ми бачимо, що тут немає паркану і тут нічого не будується далі. Тому що громада дуже швидко звернула на це увагу, і забудовник купив ділянку, витратив гроші на те, щоб це все знести, і зараз він тут нічого вже не може побудувати. Може, вони так навчаться. Цьому будинку було 200 років, поки якийсь дуже розумний чоловік або жінка не прийшли і не вирішили, що тут стоятиме щось їхнє. В департамент ніяких науково-проєктної документації чи будь-яких документів по цій будівлі, що там щось планується, не надходило. Я знаю, що активісти ініціювали розірвання договору оренди, але цей проєкт про розірвання договору оренди проходить певні комісії. І на сьогоднішній день ще рішення не прийнято. Тобто немає ніякого результату по цій земельній ділянці. Як показують попередні кейси попередніх історій, зазвичай держава або місто не має достатньої юридичної потужності для того, щоб примусити забудовника відновити цю будівлю в той стан, як воно було. Тому забудовники намагаються максимально користуватися цими законодавчими юридичними колізіями, щоб якомога швидше зруйнувати будівлю і на її місце почати новобудову, мотивуючи це тим, що будівлю неможливо було відбудувати. Вся ця цегла і всі ці матеріали, які лежать, наразі вони... Я не думаю, що вони захищені законом, але там архітектори, по-перше, там в усьому світі це і є вже досі архітектурною спадщиною, і в ідеалі це зберегти цю цеглу і, можливо, використати її в майбутньому для, наприклад, відновлення цієї ж пам'ятки. Деякі кияни, які активно виступали проти незаконних забудов, зараз воюють. Так на фронті загинув активіст та захисник Протасового Яру Роман Ратушний. Я борюся за збереження Протасового Яру, 30 гектарів лісу. Активіст та ветеран війни Олег Семороз отримав серйозні поранення. Проте і зараз продовжує боротись проти незаконних забудов. Ситуація критично погана, люди заведені, і це дуже зараз небезпечна історія, тому що люди набагато зліші під час війни. Люди багато чого втратили, це морально просто історія. Люди повтрачали близьких, повтрачали друзів, котрі з ними разом виходили на ці протестні історії. І насправді закінчитися все може дуже погано. Я точно не воював там за самосуд, я воював, щоб у нас була соціально справедлива демократична держава. Одним з основних ідеологів і натхненників захисту історичної спадщини, наприклад, в Києві протягом останніх 50-60 років, це в першу чергу є громадськість. І, відповідно, влада на запит громадськості намагається захищати ті інші будівлі, але з іншого боку розуміючи, що є і певні приватні інтереси. Я намагалась зв'язатися із деякими депутатами, проте хтось не знайшов часу, а члени комісії з департаменту містобудування та архітектури не хочуть. Коли виникає якийсь черговий скандал і несеться шакаляче у соцмережах, я бачу багато звинувачень у бік влади. Тож, які стратегії і подальші кроки повинні бути саме зі сторони Ради? Саме коли ми будемо в реєстрі мати всі наші
цінні будівлі і цінні об'єкти, от тоді ми зможемо захистити наші пам'ятки від знищення, від руйнування. Ще я хочу сказати, що варто вносити в зміни до законодавства. Це дуже важливо, тому що сьогодні, якщо приватна особа руйнує пам'ятку, штраф за це є 1700 гривень. А якщо юридична особа руйнує якусь пам'ятку, там не утримує, щось робить не те, що не відповідно до законодавства, це штраф від 17 тисяч гривень до 170 тисяч. Але це дуже замало. От що для людини, яка руйнує пам'ятку, 1700 гривень для фізичної особи? Одна з найважливіших історій, яка зараз має відбутися, це формування нового містобудівного кодексу, який має врахувати і нові правила роботи на новому будівельному ринку, і в тому числі про те, як зберігати культурну спадщину, бо це є одна з найважливіших складових, в принципі, розбудови і відбудови. Інститути прозорості потрібно децентралізовувати, особливо для Києва, не на рівні КМДА, щоб один головний архітектор міста чи один завідувач господаркою тільки всім керував, а, наприклад, це переносити на рівень райадміністрацій, тому що таке місто, знати кожну ділянку, кожний кут одному управлінню вважається мало реально і мало ефективно. Прикладів конфліктів щодо незаконних забудов в інших районів десятки. Деякі з них завершуються успішно, а будівлі і місця зберігають. Я пишаюся тим, що зараз є місця, де можна піти і сказати, що ця боротьба роками була не дарма. Зокрема, це Микільська Слобідка, де я жив перед війною і буду жити. Це екопарк Осокорки, це садиба Барбана і багато інших міст. Десь продовжуються, на жаль, будівельні роботи, як в екопарку Осокорки. Досі триває боротьба за садибу Зеленських, яку збудували у 1890 році на замовлення купця Василя Маліна. Дерев'яна конструкція, яка згори по фасаду обкладена цеглою. Це дуже цікаве рішення. Власне, в цьому і є її цінність, що вона не типова. От головне, що відрізняє історичну цінність від архітектурну спадщину від не дуже важливої, це те, що вона тут унікальна. Також тут проживала і сім'я заможних міщан Зеленських. Підозрюю, не тих Зеленських, про яких ви могли подумати. Замість пам'ятки планують звести 12-поверховий житловий комплекс Тургенів. Так, вам не почулось. Тургенів. Коли залишається вже хоч одна якась стара будівля, то відповідно до неї інтерес як до збереження будь-якої пам'яті про історичний Київ, вона є важливою, скажімо. Ось. І тут включається інша тема, що якщо вона не є пам'яткою архітектури, то тут насправді швидше претензія до міської ради, міської влади, яка мала 30 років незалежності для того, щоб розробити наукову документацію і подати її на списки пам'яток або місцевого значення, або вищого, національного значення. Садиба Зеленських. Нам в департамент активісти надали історичну довідку, але вона не зветься, що це садиба Зеленських, а чомусь звернулися як надати статус пам'ятки історичної як садиби Малініна. Малінін – це неоднозначна постать. Тому ми звернулися до Інституту національної пам'яті з тим, щоб інститут надав оцінку. Цей будинок, як нам надали документи, власник, він був повністю перебудований. Тобто там була реконструкція і там не залишилося нічого історичного, щоб мало б мати цінність. У лютому цього року Київрада передала під забудову будинок Родіна. Раніше він отримав статус пам'ятки, хоча неодноразово забудовник намагався позбавити статусу будинку. Однак забудовник програв суд. Тоді чому статус пам'ятки не рятує від можливих забудов? Це абсолютно рядова ситуація. Буває, що ділянка арештована судом, на ній заборонено будь-що робити, але забудовник собі тихесенько за парканом може зносити будівлю. Справді існує ряд законів та підзаконних актів, які регулюють захист історичної спадщини,
Але, на жаль, з одного боку вони написані настільки, що ускладнюють відбудову і реставрацію будинків. Вирішення цієї проблеми – це по факту від нас, це бути активними чи… Увага, так. Ну, власне, те, чому зараз це все виринає і в результаті захищається в судах активістами, це увага. І все, що зараз захищає ці будівлі, це увага громади. Треба розуміти, що наше законодавство охороняє не весь будинок, а зазвичай охороняє певний предмет охорони. Предметом охорони може бути фасад, інтер'єр, геометрична форма будинку, чи територія навколо будинку, чи, наприклад, певні окремі елементи цього будинку. Де можна дізнатися, що саме є предметом охорони? В паспорті певної історичної будівлі. Але проблема в тому, що більше 80% історичних пам'яток в Україні не мають свого паспорту. Тобто вони занесені в реєстр, що це є пам'ятка, яка охороняється, а що саме охороняє держава, держава по факту не знає. Якщо вам здається, що висотки та новобудови – це про гроші та прибуток, а пам'ятки – романтика і зубожіння, то це не зовсім так. У довготривалій перспективі він має значно вищу інвестиційну привабливість, аніж новобудови. Проте, якщо просто зараз я вам запропоную $1000 або через 10 років вже 10 тисяч, чи будете ви чекати стільки часу? Чекайте, не чекайте, а такого ресурсу я не маю. Маємо 200 гривень. Але сподіваюся, головний посил ви зрозуміли. Дійсно, історична спадщина є важливим економічним фактором, бо в світовому ВВП той же туризм займає близько 11%. Тобто історичні будівлі – це можливість притягнути сюди туристів, не тільки зовнішніх, але й внутрішніх, які приїжджали, відпочивали і залишали кошти у містах. Маємо купу прикладів закордонних, так само навіть Поділ. Чомусь тут дуже багато бізнесів, дуже багато крамниць, кав'ярень, менше, ніж на якихось осокорках, які там супервисокі, і там начебто й площі більше для цього. Але, як показує практика, що зараз весь урбанізм вводиться до того, щоб будувати, як ми будували раніше. Це низькі, вузькі вулички, бо вони значно економічно вигідніші. Звісно, архітектура, будемо говорити відверто, це завжди було про фінанси. Тобто фінанси не в поганому сенсі, а як рушій економіки. Так? Тобто, чи це була римська архітектура, чи це була готична архітектура, чи це була ренесансна, це по великому рахунку завжди було активом. Так? І не треба думати, що в ренесансні чи барокові часи ті, хто інвестували в будівництво, не думали про вигоду. Тобто думали про вигоду абсолютно в усі часи. Але є момент, який треба розуміти, це те, що є хороші приклади світові про те, що коли комплексно зберігається і реставрується історична спадщина і робляться заходи для того, щоб вона працювала і приваблювала туриста, вона стає неймовірним активом. Хороший приклад зі Львова, коли варто почекати, це проєкт Jam Factory. Це мистецький простір, який облаштували у неоготичній пам'яті початку ХХ століття. Там раніше працювала фабрика повидла. Реновація будівлі тривала 8 років. Окрім виставкового простору, там відкрили ресторан, бар, художню резиденцію та крамницю. Насправді, як би ми не ображалися на історію з тим, що приватники взяли в оренду дуже багато історичних будівель в Києві, але все-таки якась певна частина з них була гарно відреставрована, відремонтована. Ця сама історія відбувається в Європі, де беруть старі будівлі, де дають їм нову функцію, замінюють інженерію, тобто пристосовують її до нової роботи. І там, можливо, навіть повністю замінюючи внутрішні інтер'єри, якщо вони не несли з собою якоїсь особливої цінності. А тепер мені потрібна ваша допомога, містяни та глядачі цього контенту. Заплющте очі на 2 секунди. Найбільше не треба, а то ще задрімаєте. І уявіть собі своє ідеальне місто. Я колись мріяла жити в отакому, як в мультику. Напишіть в коментах, яким ви бачите своє ідеальне. Тим часом урбаністи мені вже його описали. Впав на думку одразу місто Орхус, данське. А данці загалом це королі містопланування сучасні. От у них треба вчитися. І вони, наприклад, зробили місто значно комфортнішим тим, що підземну річку, яка оригінально не була підземною, то мовно ми зараз стоїмо, я думаю, на річці Глибочиця, вона там вулиця Глибочицька, але я думаю, річка сюди дістає, тому що її колись туди опустили і побудували згори магістраль.
І в місті Орхус теж була така річка, яку загнали під землю, а потім її ревіталізували, тобто взяли, підняли, зробили красиву набережну замість дороги, і тим самим ціни навколо житла одразу піднялися, почав з'являтися бізнес. Тобто район став значно привабливішим завдяки тому, що очистили і підняли річку. Міста сильні тим, що вони надають повний спектр послуг – медичних, освітніх, соціальних, культурних, торгових. Тобто вони дають величезний діапазон сервісів. І, відповідно, перше – це є економічна складова. Тобто наскільки в тому місті є, чим ширший набір цих послуг, тих сервісів, тим місто стає цікавішим. На другому місці це питання свободи пересування. Наскільки на тому місці легко пересуватись між тими послугами, між тими функціями. Коли ми знімаємо подібні великі матеріали, я думаю про те, що це має надати якесь розв'язання проблеми. Але насправді ціль лише розкрити детальніше тему і зробити видимим те, що відбувається у суспільстві. Це відео може залишатись у тіні, як і десятки кейсів, коли забудовники шкодять місту висотками. А може навпаки, якщо ви поширите це відео у соцмережах, напишете коментар, поставите вподобайку. Усе це впливає не тільки на мою задоволеність роботою, а й ваше комфортне життя містянина. Цього разу нас ніхто не зупинить. Слухай. Очевидно, що нам потрібна прозора судова система, чітка документація, зрозумілі правила забудови і паспорти пам'яток. Потрібна влада, яка не буде переносити відповідальність на активістів, але потрібна і увага містян. До речі, дякую за увагу. Бувайте!